Вітаю вас! Ефіра ТІВІ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Цими днями окремі структурні підрозділи Сумдепу імені Макаренка проводять заключні засідання інститутських і факультетських вчених рад, підбиваючи підсумки своєї роботи у 2017-18 навчальному році. На факультеті іноземної та слов'янської філології, який налічує майже 50 фахівців-філологів, останнє засідання вченої ради декан факультету, кандидат педагогічних наук, доцент Андрій Коваленко, почав з вручення грамот окремим викладачам за успіхи у науковій роботі і плідну роботу у Малій академії наук зі школярами, які ректорат після проведення урочистостей з нагоди травневого дня науки передав для вручення на факультетах. Відбулося обрання викладачів на вакантні посади старших викладачів і доцентів окремих кафедр. Їх на факультеті, до речі, 7 – практики англійської мови, германської філології, теорії та практики романо-германських мов, української мови, української літератури, російської мови та літератури і методики їх викладання. Конкурс був оголошений ще у квітні, після чого співставлялася робота, виконана претендентом з тим, що він мав виконати за умовами контракту. Це підготовка наукових статей, монографії, навчальних посібників, участь у наукових конференціях тощо. Завідувачі кафедрами звітували членам вченої ради про виконану впродовж навчального року навчальну, методичну, організаційну і наукову роботу. Їхні звіти підсумує декан, представивши загальний звіт університетській вченій раді до початку нового навчального року. Як і їхні колеги з факультету іноземної та слов'янської філології, викладачі навчально-наукового інституту педагогіки та психології своє заключне засідання вченої ради під головуванням директора інституту Світлани Кондратюк почали з кадрового питання. Одноголосно обрали 4 викладачів на посади доцентів і 1 на посаду старшого викладача різних кафедр. 7 голів державних екзаменаційних комісій звітували про результати державної атестації, наголосивши на тому, що державні іспити відбулися з абсолютною успішністю 100%, а середня якість успішності магістрів сягає 85%. Заступник директора Інституту з навчальної роботи Алла Колишкіна доповідала про результати літньої підсумкової атестації студентів освітніх рівнів бакалавр і магістр, відзначивши позитивну тенденцію підвищення рівня знань студентів у порівнянні з зимовою сесією. Алла Петрівна назвала прізвища студентки 4-го курсу спеціальності «Соціальна педагогіка» Руслани Чуб, яка удостоєна стипендії президента України, а також студентки 4-го курсу спеціальності «Дошкільна освіта» Зої Король. Вона одержуватиме стипендію Верховної Ради України. Про співпрацю кафедри психології із закладами вищої освіти та науково-методичними установами України та зарубіжжя доповідала завідувач кафедри психології, доктор психологічних наук, професор Світлана Кузікова. Відзначила, що її колеги плідно співпрацюють з науковцями з десятка країн пострадянського простору. Крім того, сама Світлана Борисівна головує в Державній екзаменаційній комісії на державних іспитах у багатьох українських університетах, що свідчить про вельми високий рівень і неупередженість фахівців СумДПУ імені Макаренка. Заключне у 2017-18 навчальному році з вельми насиченим порядком денним засідання вченої ради педагогічного університету відбулося у середу 20 червня. На початку засідання ректор СумДПУ імені Макаренка професор Юрій Ляной виконав приємне доручення колеги Міністерства освіти і науки України, вручивши атестат професора, завідувачу кафедри інформатики фізико-математичного факультету, доктору педагогічних наук Олені Семеніхіній. А потім представив членам вченої ради університету нового проректора з науково-педагогічної роботи Юрія Штику, який замінив на цій посаді Василя Зігунова. Тепер вже колишнього багаторічного керівника технічного училища номер 16 обласного центру і заступника директора Департаменту освіти та науки облдержадміністрації, випускника Сумського педагогічного, знають як відмінного господарника. Тому першим завданням для Юрія Михайловича на новій посаді буде капітальний ремонт спортивної зали центрального корпусу, вартість якого становить 1,5 мільйона гривень. Члени вченої ради затвердили доктора педагогічних наук професора Ларису Герболіс на посаду професора кафедри української літератури, а доктора педагогічних наук Юлію Бондаренко
на посаду професора кафедри спеціальної та інклюзивної освіти. Перший проректор Сумдепу імені Макаренка професор Любов Пшенична доповіла про підсумки підвищення кваліфікації науково-педагогічних працівників у 2017-18 навчальному році, назвавши тих, хто зробив це в українських і закордонних університетах, а також запропонувала перспективний план підвищення кваліфікації на наступний навчальний рік. У ньому 37 прізвищ викладачів з 19 університетських кафедр. Члени вченої ради затвердили стандарт університету, форму контракту з науково-педагогічними працівниками, кілька положень, кандидатури студентів на одержання іменних стипендій на наступний навчальний рік, а також кандидатури для занесення на дошку пошани «Педагогічна гордість Сумщини», до Книги рекордів освіти Сумщини та нагородження обласною премією імені Антона Макаренка. Члени вченої ради проголосували за присвоєння доценту кафедри теорії та методики фізичної культури Оксані Дубинській почесного звання «Заслужений працівник фізичної культури та спорту України». І на завершення відповідальний секретар приймальної комісії Юрій Хворостіна доповів членам вченої ради про зміни, внесені до правил прийому на навчання до Сумського педагогічного, обумовлені певними змінами правил прийому в Україні відповідно до міністерського наказу. Це солідний документ для усіх абітурієнтів на кількох десятках сторінок, ознайомитися з яким, за словами Юрія В'ячеславовича, вже можна у відповідному розділі офіційного сайту Сумського педагогічного університету. Днями для освітян Путивля і Путильського району сумські корекційні педагоги провели тренінг «Технологія складання індивідуальної програми розвитку для дитини з особливими освітніми потребами». Організований цей тренінг був лабораторією проблем інклюзивної освіти кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Навчально-наукового інституту педагогіки та психології, яку очолює доктор педагогічних наук, доцент Юлія Бондаренко, а також інклюзивно-ресурсним центром відділу освіти Путивльської районної державної адміністрації. Участь у цьому заході взяли керівники, спеціалісти, вчителі і вихователі закладів загальної середньої освіти, районного центру та Путивльського району. Крім згаданого керівника лабораторії, доктора педагогічних наук Юлії Бондаренко, тренером для майже 20 путильських колег виступила і викладач кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Навчально-наукового інституту педагогіки та психології, практичний психолог і керівник волонтерського руху «Крок на зустріч» Марина Кісліцина. Якщо навчальний процес Сумдепу імені Макаренка бере своєрідний тайм-аут до вересня місяця, то спортивне життя випускників і студентів Сумського педагогічного у середині літа набирає обертів. Випускник Інституту фізичної культури педагогічного університету, володар усіх можливих титулів з неолімпійського панкратіону, заслужений майстер спорту Сергій Гузєв у п'ятираундовому файті проти бразильця Вагнера Сілви Гомеса захистив свій чемпіонський титул у ваговій категорії 84 кілограми на турнірі зі змішаних єдиноборств під егідою World Warriors Fighting Championships WWFC, який відбувся 16 червня у столичному палаці спорту. Нагадаю, свій чемпіонський титул Гузєв здобув 27 вересня 2017 року, вигравши вже на першій хвилині п'ятираундового файту з бразильцем Леандро Біспо. Після зимової паузи поновилися матчі Чемпіонату України з хокею на траві. Четвертий тур п'ятірка команд відіграла на штучному полі у парку «Казка» обласного центру. Нагадаю, одноосібний лідер після трьох попередніх турів, сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, не втратила жодного очка і зі співвідношенням забитих і пропущених м'ячів 83-5 у 10 зіграних матчах на 11 очок випереджала землячок з Інституту фізкультури педагогічного університету, які до того ж зіграли на матч більше. На 3 очки від студенток відставав Бориспільський «Колос», маючи у порівнянні з ними 3 матчі у запасі. Далі збірна Полтавщини 18 очок і сумські «Динамівки» з 11 очками. Що ж до туру четвертого, то у ньому чинні чемпіонки України здобули 3 перемоги. Розгромили полтавчанок 22-0. Впевнено взяли гору над «Колосом» 6-1 і зі ще більшою різницею у рахунку 9-2 виграли у студенток педуніверситету. Останні у боротьбі поступилися бориспільчанкам з мінімальною різницею у рахунку 1-2 і в суху 5-0 переграли сумських «Динамівок». Тож після 4 турів чемпіонату сезону 2017-2018 на чолі турнірної таблиці сумчанка з 52 очками
і співвідношенням забитих і пропущених м'ячів 120-8. Команда Світлани Макаєвої вже забезпечила собі 12-ті поспіль чемпіонські нагороди. Бориспільчанки другі з 39 очками на 4 очки, випереджаючи студенток сумського інфізкульту. Саме у боротьбі між ними і визначаться володарі срібла і бронзи національного чемпіонату. Обласний центр минулої суботи приймав чемпіонат України зі спортивної ходьби на 20 кілометрів серед чоловіків і жінок. Головна інтрига цих змагань полягала у тому, що лише переможці ставали третіми учасниками національної збірної на чемпіонат Європи в Берліні. Двох, як у чоловіків, так і у жінок, вже відібрали на командному чемпіонаті світу в китайському Тайцані на початку травня. Серед них і випускниця Інституту фізкультури педагогічного університету, дворазова чемпіонка Всесвітньої універсіади 2017 року, майстер спорту міжнародного класу Інна Кашина, яка в Тайцані посіла 9-те місце з результатом 1:28:58. У чоловіків валізи до Берліна після виступу на командному чемпіонаті світу в Тайцані вже спакували Іван Лосєв і Віктор Шумік. В Китаї вони посіли відповідно 20:20:53 і 44:22:57 місця. Боротьба ж за чемпіонську нагороду в Сумах почалася з перших метрів дистанції між вінничанином Олексієм Казаніним, студентом Сумського державного університету Едуардом Забуженком з Київщини і сумчанином, студентом Інституту фізкультури педуніверситету Олегом Свистуном. Десятку вони подолали практично групою – 42:01 у Казаніна і Забуженка і 42:03 у Свистуна. А от далі пара лідерів нарощує свою перевагу після позначки 15 кілометрів, виграючи у нашого земляка 40 секунд. До Свистуна встигають підтягтися волинянин Сергій Сусик і ще один скороход з Волині Дмитро Собчук. За 2 кілометри до фінішу вони вже попереду сумчанина, який не зміг скласти їм гідної конкуренції. Тож чемпіонська нагорода у Олексія Казаніна – 1:23:27. 24 секунди програв йому Едуард Забуженко, ставши кращим серед молоді. Бронза у Дмитра Собчука – 1:24:52. Олег Свистун – 5-й, з особистим досягненням 1:25:20, виконанням майстерського нормативу і сріблом серед атлетів молодіжного віку. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!